Олександр майже все життя займається риболовлею, як влітку, так і взимку. Розповідає, більше до вподоби зимова, бо менше конкурентів, а вибір місця більший. Літом ти не зайдеш сюди, або на середину. Рибалка ділиться, часом з уловом не щастить. Доводиться йти з порожніми руками. А як жор пойде, обізветься лучше, тому сидіть, поки сонечко сяде. Ну, кілограм п'ять сюди, должно бути. Це на уху піймав, мені хватить. Олександр показує знаряддя, типове для всіх рибалок. Вудочки плішня, ну, пара вудочок, нахищника одна. Друшляк, щоб льод вибирати з лунки. Стакан, нож, в обов'язковому порядку. Рибак вдягається дуже тепло, адже сидіти часом доводиться довго. Та зізнається, іноді зігріває не тільки одяг. Кусок сала, бутилка водки. Що ще треба? Вочевидь, це поза правилами безпеки. Рятувальники кажуть, крига вабить екстремалів, які не завжди дотримуються рекомендацій. Перш за все, потрібно зважати на товщину криги. Під снігом вона може бути небезпечною. Легка крига – біла чи жовтувата, а товста – переважно синя. Мінімальна товщина покриття льодового для знаходження на ній особи має бути не менше 7 см. Якщо це похідна група, два та більше чоловік, лід повинен складати 15 см, а відстань між людьми повинна досягати до 5 метрів. Якщо ви помітили, що хтось провалився під кригу, перш за все оцініть ситуацію. Чи справді ви зможете допомогти потерпілому? Далі швидко викликати медиків і рятувальників. У рибалок інколи бувають палатки, вони з собою беруть на кригу. Помістити потерпілого до намету, розтерти йому кінцівки і чекати на приїзд швидкої допомоги. Рибалка Олександр каже, не раз провалювався під кригу, та, на щастя, завжди вибирався з крижаної води. Відкривав сезон купання ще у январі місяці. Якщо ж так сталося, що лід під вами провалився, передусім не панікувати, широко розставляти руки та ноги. Грудною частиною наповзати на край ополонки та почергово закидувати на неї ноги. Якщо вам це вдалося, вам необхідно відкотитись у ту сторону, з якої ви надходили, там, де ви вже знаєте, що крига товста та вона під вами не провалиться. 16 виїздів водолазно-рятувальна група ДСНС у Дніпрі мала з початку зимового сезону. Одну людину врятувати не вдалося. Владислав Яценко, Марія Соколова, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.